12 людей залишаються у харківських лікарнях після останнього ракетного удару. Троє з постраждалих у важкому стані. Нагадаю, у вівторок окупанти вдарили двома ракетами С-300 по центру Харкова. Зруйнували нежитлову триповерхову будівлю. Вибухова хвиля пошкодила медичну клініку, де на той час перебували пацієнти. Про наслідки обстрілів розповість Світлана Шекера. Два потужних вибухи харків'яни почули десь о 10-й вечора вівторка. Лежав, як дало. Перший раз, як говориться, проснувся, а другий раз вже почувствовав, що вже, да, вже це все близько, рядом. Ракети поцілили по Холодногірському району, неподалік від центру міста. Два удари попередньо ракетами С-300, які вийшли з району Білгорода. Влучання в центр міста, старої забудови, влучання по цивільному об'єкту, цивільний будинок, в якому мешкають звичайні мешканці міста Харкова. Це а. Терористичний акт, б. Зроблений з метою запугування населення і знищення мирного населення. Це геноцид. Після прильотів на двох поверхах у лікарні зайнялася пожежа. Одна ракета влучила у землю, пошкодивши поруч розташовані будівлі. Інша потрапила у триповерхову нежитлову будівлю. До місця події прибули підрозділи ДСНС. Сталося декілька осередків займання. Вогнеборцями було врятовано одну жінку та евакуйовано 30 чоловік. Вибухова хвиля буквально винесла вікна і двері в будинках довкола. Одна з найбільш постраждалих будівель – ось цей медичний центр. Вночі під час ракетного удару тут були пацієнти. І саме вони постраждали найбільше. Ми маємо інформацію про 17 травмованих осіб. Більша частина з них – це особи, які знаходилися в приватній клініці. Вона спеціалізувалася на гінекологічних захворюваннях. Близько 10 жінок, які знаходилися там вночі після проведених операцій, вони саме отримували найбільші травми. Микита розповідає, ракетні удари застали його на вулиці. Якраз біля церкви проходив і побачив спочатку спалах, потім вже побачив вибух. Я знав, що буде друге, тому біжав вже до метро, щоб поскоріше хоч якесь укриття, бо ну, тут немає ніде поруч укриття, крім метро. І хвиля вибухова дуже сильно була. Двері були відчинені, їх дуже сильно штовхнуло. І вікно, ну, мені здалося, що нібито вікно навіть похилилося в той час, тому що хвиля була дуже сильна. Вибухова хвиля пошкодила більш як 23 поверхових будинків. Пані Ніна шукає, хто б допоміг їй забити вікна. Уже ж холодно, мороз. Холодно. Окна і двері повилітали. Не можна, як можна? Ви подивіться, що вони роблять. Де ж їх чоловічність? Де? Я не можу. У цьому магазині працівники вимітають скло з підлоги. В нас вибиті всі вікна, пошкоджена вентиляція, двері захилені, освітлення немає, немає води, опалення. Ну, техніка трішечки постраждала. Приїхали на роботу, зранку прибирали все, пошкодження. Комунальщики забивали нам вікна. Дякуємо їм за це. Хлопці швидко працюють. Приїхали, закрили вікна всі, тому що обігрів водяний, щоб не продуло, щоб не розмерзлося і не лопнуло нічого. Не пощастило взагалі сусідам. Вибухова хвиля пошкодила й обладнання енергетиків. Пошкоджені вузлові пункти – це розподільчі щити, з яких заживлюються ті чи інші споживачі. На даний час є знеструмлення 43 споживачів, із них 8 юридичних. Зараз працює оперативна бригада. Уламки від ракети перебили ще й водогін. Було пошкоджено водопровідний вид діаметром 100 мм. Ми зараз займаємося заміною водопровідного вода, де-то приблизно протяжністю 40 метрів. Прямо в землі перебили, попала якраз ракета прямо в водопроводний вид. Рятувальники одразу ж почали розбирати зруйновану триповерхівку. Її стіни могли впасти будь-якої миті. Усім, чиє житло зазнало пошкоджень, міська влада запропонувала переїхати до гуртожитків. Та люди в більшості вирішили лишатися в своїх домівках. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».